Тобто перший момент, вона має бути проста для редагування, ваш конкретний якийсь момент часу, та, в який ви, ну, не знаю, будь-яке слово, яке ви не захочете змінити, десь помилку допустили, лише там щось, а ви вже її залили в PDF-ці кудись, умовно. Це буде дуже незручно для вас. Вона має бути легка для пошуку і постійно доступна. Тобто намагайтесь насправді використовувати для сторення ваших політик і документів ту платформу, яка загально використовується в компанії. Умовно, це якась, не знаю, CRM-ка, яку ви використовуєте в компанії для всіх людей, та що для всіх людей, які працюють в компанії, чи це там умовний Google Drive, чи це Confluence, чи це якась Jira, чи будь-що інше. Та? Тобто старайтесь це сторити в тому місці, до якого звикли люди, та або дублюйте цю інформацію по цих локаціях, та назвемо це, щоб люди постійно могли легко її там знайти. Окей. Далі насправді в нас лаконічність, про що я обіцяла згадати, тому що зазвичай не так просто прописати політику і детально, і ще й лаконічно, щоб вона була доволі читабельна. Але старайтесь насправді десь інформацію в політиці вказувати, скажімо, не супер деталізуючи ті якісь моменти, які не є критичними. Та? Тобто старайтесь дуже чітко розподіляти там на різні поінти, булети і так далі. Тобто політика має бути легкою для прочитання, або якщо ви бачите, що ця політика вже надто багато інформації накопичує в собі, тоді старайтесь ділити її, наприклад, на два окремих файли. Та? Тобто, значить, вона покриває занадто велику кількість процесів. Ну і також, власне, те, до чого ми дійшли і чим обіцяла поділитись, це візуалізація. Власне, те, про що Аня говорила, що вже і відео різні заюзують і так далі. От, тут я вам додала в дужках такі інструменти, якими ми користувались. Це є Visual Paradigm і Whimsical. От, але якщо ви маєте чим поділитись додатково, також можете ділитись десь в чаті та допомагати колегам, і мені в тому числі буде корисно якісь нові почерпнути для себе ресурси.